Російські війська продовжують обстрілювати Миколаївщину ракетами та дронами «Камікадзе». Станом на ранок 5 жовтня в миколаївських лікарнях перебуває 531 людина, яка отримала травми внаслідок російських обстрілів. Подробиці далі. Понад 7 місяців війни, боротьбу із вогнем після обстрілів російських військ ведуть пожежники Галицинівської місцевої пожежної охорони. Про роботу рятувальників розкажемо далі. Станом на ранок 5 жовтня в миколаївських лікарнях перебуває 531 людина, яка отримала травми внаслідок російських обстрілів. Протягом доби армія Російської Федерації атакувала Миколаївщину ракетами та дронами «Камікадзе», більшість з яких збиті силами протиповітряної оборони. Про це повідомила голова Миколаївської обласної ради Ганна Замазєєва. Під удари потрапили населені пункти Миколаївського, Вознесенського та Баштанського районів. Обстріли зафіксовані на території Очаківської, Широківської та Березнегувацької громад. Пошкоджені приватні будинки, об'єкти інфраструктури. Зі слів голови обласної ради, станом на 5 жовтня ще 104 людини, які травмувалися внаслідок обстрілів, отримали допомогу амбулаторно. Станом на 5 жовтня офіцерський склад російської армії, ймовірно, покинув окуповану Снігурівку, що на Миколаївщині. Про це розповів начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім під час брифінгу в українському медіа-центрі. Не підтверджена інформація, чекаю ще там близько години, що офіцерський склад покинув Снігурівку, але війська там залишаються ще. Насправді це зовсім не є проблема, абсолютно. Як тільки щось деокуповується, там відразу є представники влади, які на місцях розбираються в ситуації. Це індивідуальна ситуація. Що стосується Снігурівки та Вороківської громади, я думаю, ми готуємо вже призначати військову адміністрацію, будемо подавати кандидатуру для того, щоб коли, як тільки деокупуються, щоб відразу це було під контролем. Тому не є питання, як це робити, питання лише звільнити військовим шляхом і далі це все дуже швидко налаштовується. Втрати російських військ станом на 5 жовтня. Особовий склад – близько 61 тисячі осіб. Танки – 2435 одиниць. Бойові броньовані машини – 5038 одиниць. 1414 артилерійських систем, 341 реактивна система залпового вогню, 177 засобів протиповітряної оборони, 266 літаків, 1032 безпілотних літальних апарати, 232 гелікоптери, автомобільна техніка та автоцистерни – 3841 одиниця, спеціальна техніка – 132 одиниці, 15 кораблів та катерів. Збито 246 крилатих ракет. Слава ЗСУ! На Миколаївщині станом на 5 жовтня від початку повномасштабної війни з 24 лютого російські війська пошкодили або повністю знищили 12 013 цивільних об'єктів. Такі дані наводить Миколаївська обласна військова адміністрація. Російська армія пошкодила 7742 житлові будинки. На Миколаївщині тривають роботи з відновлення газопостачання та електропостачання у населених пунктах, що постраждали внаслідок війни. Станом на 5 жовтня без газопостачання 6658 споживачів. Припинено електропостачання, водопостачання, водовідведення у 93 населених пунктах. У двох частково – Баштанського та Миколаївського районів. Міжнародний комітет товариства Червоного Хреста передав місту 7 водовозів для транспортування питної води з виробництва на пункти роздачі. 5 водовозів передали до підприємства «Миколаївводоканал» і ще 2 на балансі в обласній організації Червоного Хреста. Розповідає Аркадій Дабагян. Ці 2 водовози прийшли до нас як допомога від Міжнародного комітету Червоного Хреста. Декілька місяців поспіль Миколаївська обласна організація Товариства Червоного Хреста України видобуває воду тут, в Миколаєві, очищує на власному виробництві, на власних потужностях. І ми користувались можливістю наших партнерів бізнесових в Миколаєві для їх доставки цієї води по 11 точках видачі. Щоденно ми вивозили приблизно біля 100-120 тисяч літрів води. Ці водовози, вони повністю автономні, вони в змозі перевозити воду в кількості 12 тисяч літрів.
Вони постійно можуть це робити, тобто вони всім обладнані. Їх така перевага в тому, що вони внутрі, ці танки, вони поділені на окремі відрізки, відсіки, отсіки, і завдяки цьому ми можемо видавати воду частинами. І це дуже важливо, коли ми розвозимо її по невеликих точках. Загорівся лісочок молодий і перекинулось на декілька будівель приватних. Ліс горів десь приблизно дня два. Не могли загасити так пожежу. Вітер змінювався, тобто воно може загасилось з однієї сторони, тільки помінявся вітер, пожежа опять знову перекинулась. Хвойна підстілка, а ще верхова пожежа, тобто ялинка, вона як спалахує. 3 хвилини раз, все, вона горить і повністю згорає. Брали водичку і допомагали гасити. Поїхали. Я виїжджаю на пожежу для того, щоб зробити фотографії. Ось, коли вже достатньо фотознімків, розумію, що моїм хлопцям потрібна допомога. Якщо велика пожежа, звісно, що хочеться допомагати. І береш в руках і допомагаєш. Страшно. Мені здається, що кожному страшно. Як бути присутнім, так і в роботі. Але так надо. Це пришвидше наші перемоги. Нас немножко пощипали орки. Наши две машины попали под обстрел. Вы видели, вот одна стоит. А мою машину отсюда утянули, поснимали с нее, ну, запчасти, утянули в Киев. Показать людям, как мы работаем, как мы попадаем под обстрелы здесь. И утащили туда, мы остались без машин. И вот это польские друзья, наши волонтеры, нашли эту машину в Польше. И подарили, можно сказать, нам эту машину, и мы ее сюда своим ходом пригнали. Я ж не скажу, что не страшно. Конечно, ну, пытались портки менять. Всякое было. Дядя Коля в лесу, как попали под острие, вдвоем с ним остались, а он здоровый такой. А оно рядом сипит вокруг нас, а он встал за сосну и пузо торчит. Я говорю, дядя Коля, что толку, что ты встал за сосну? Говорю, пузо спрячь, а сам не лопать ничего. Говорю, сейчас руками будем окопы копать, говорю, зарываться. Ну, до смешного и шутили, и смеялись, ну, а что делать? Шланги тягать, тягаем, баранку крутить, крутим. Ну, что тяжелое? Я думаю, что самое тяжелое – дождаться нашей победы. Отсюда перебило, лился бензин. Я не знаю, какой силой хлопцы водой сбили огонь, бензин. Что это надо пены, потому что фракция бензина легче воды, он выше воды и горит, его потушить практически невозможно. Ну, ребятам удалось, сбили, потушили. Вот что сгорело, что осталось от машины. От машины остался металлолом. Щуп оплавился, щуп невозможно вытащить с мотора. Вот алюминий плавился в металлолом. Такая температура была. У нас здесь, как по московскому времени, 7 часов утра прилет, час, 5, 10, 2 ночи. И так по кругу можно, начали стрелять, время точно. Голос сверху, попей воды. Я в шоке, во рту сразу, как песка кто-то насыпал. Я встаю от коробочки, иду на кухню, если вы были, видели кухню. Открываю холодильник, наливаю воды. Только пить, как начало лупить, 6 взрывов. Их было всего 7, 7 вот здесь взорвался. 6 взрывов, стекла летят, осколки бьют, свет потух. Ну, 6 взрывов, это, ну, я не знаю, секунды 4, наверное. Вся жизнь вот так перед глазами пролетела. Сын отправлял всех детей и жену в безопасное место. Мама, собирайся, все. Я
сынок, извини, у меня там люди, я за них отвечаю, я не могу бросить людей. Оказалось такой невеселый момент вместе с ребятами на линии огня в Галицинской громаде. Что тогда мы пожары тушили и были с человеческим горем и с надзвичайными ситуациями. Что сейчас? Только сейчас мы находимся под обстрелами и больше выезжаем на те моменты, на те пожары, которые именно из артобстрелов. Тушили лес именно над нами. Снаряд, взорвался снаряд, и ну, чудом люди остались живы. За людей очень страшно, очень. В нашей жизни в данный момент самое главное – это человеческая жизнь. Больше ничего не оценимо, чтобы сохранить землю. Мы любим свою Украину, и как куда-то уехать, а тут такое горе. Електрик-високовольтник, висотник, який обіймав у Снігурівці Миколаївської області посаду інженера на підприємстві з управління каналами річки Інгулець та керував зрошуванням Миколаївської і Херсонської областей, Михайло Кащук рубає дрова, які заробив на своїй новій роботі в Копистинському старостаті на Хмельниччині. Чоловік прибирає сміття з сільських вулиць та кладовищ, розчищає дерева, косить чагарі. Каже, спочатку така робота його трохи бентежила. Чуть-чуть щось було, коли мусор почав збирати. Робить на благо цих сіл, то, а з другої сторони ще й горде, що хоч якось можу відблагодарити тут, що прийняли мене, то не смущаюсь, зараз ні. Рубати дрова і вирощувати картоплю й іншу городину Михайло, каже, вчиться тут, у селі Івашківці на Хмельниччині. Посадили огород і вже зібрали урожай. Для дітей горох садили. Землі багато, виходить 20 соток тільки огород. Плюс сад усього, яблуня є, горіхи. За його словами, сюди родина переїхала, тікаючи з ворожої окупації, без впевненості, що російські снаряди чи ракети не влучать в їхню машину. Михайло розповідає, гадали, що переїхали ненадовго та залишаються зимувати. Сім'я знав, що тут залишиться, тому що поки там не відновимо, тут не... їх туди нічого везти, тому що дійсно там страшна війна. Чоловік каже, боявся їхати на захід країни, бо українською до цього не розмовляв. Розмовляти тільки зараз учусь. Я русскоговорящий, боявся, що їдемо на Западну Україну, як я буду розмовляти з ними, то дуже добре прийняли, не очікував. Подружжя та їхні троє дітей мешкають в будинку, який господарі надали їм на час воєнного стану, з умовою оплати комунальних послуг, каже Світлана Кащук. Старша донька, вона вже не з нами живе, тому з нами проживає син 19 років, син 16 років і донька. В хатині цій довго не жили, ми тут побілували, але нам господарі предоставили і інструменти, і матеріали. От, вони нам дуже допомагали і допомагають і далі, питають, постійно дзвонять, що вам може щось потрібно. Староста округу Лілія Панчук розповідає. Наш староста від початку війни прихистив близько 300 осіб переселенців. З самого початку допомагали і з житлом, шукали, питалися людей, дзвонили, обзванювали. Потім одіяла, подушки, постільна білизна, одежа, продукти харчування, побутова хімія. Зараз у родини незвичні клопоти – заготовити дрова на зиму. Михайло каже, житимуть в Івашківцях, доки не зможуть повернутися відбудовану українську Снігурівку. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.